У перший літній день в Україні, як і у всьому світі, відзначалось добре і радісне свято – День захисту дітей. Для нас, дорослих, це свято є своєрідним нагадуванням про необхідність дотримання та повагу прав дитини. Для дітвори ж це черговий привід для веселощів, цікавих подій та нових вражень. Цьогоріч традиційно у перший літній день маленькі мешканці Овідьопольщини отримали свою порцію позитиву. Адже ж цього літнього святкового дня наших дітей, як завжди, чекали різноманітні заходи та розваги. На одному з таких заходів, який розпочався ще від ранку, на площі біля Овідьопольської районної школи мистецтв побувала і наша знімальна група. Тут хлопчиків та дівчаток чекало чимало цікавого. Самого ранку працювала виставка декоративно-прикладного мистецтва та виставка малюнків. Всі присутні мали змогу в черговий раз переконатися, наскільки наші діти талановиті. Представлені роботи були надзвичайними, неповторними і нікого не залишили байдужими. У декого навіть виникало бажання самому опанувати той чи інший вид декоративно-прикладного мистецтва. Тож для бажаючих майстрині районного будинку дитячої та юнацької творчості проводили майстер-класи. Під час концертно-розважальної програми маленьких мешканців Овідьопольщини також чекало чимало цікавого. На свою адресу вони приймали вітання від народного депутата України Гуляєва Василія Олександровича, від заступника голови райдержадміністрації Писаревої Тетяни Петрівни та від голови районної громадської організації «Патріоти Овідьопольщини» Дідура Олексія Григоровича. Виступаючи, бажали дітворі якомога більше позитивних емоцій, гарно провести канікули, відпочити, набратися сил. Але найголовнішим було побажання миру, щоб наші діти ніколи не знали, що може бути інакше. Саме тема миру була домінуючою і в малюнках дітей, які стали учасниками конкурсу малюнків на асфальті. На сцені ж у цей час одні концертні номери змінювались іншими. Юних артистів району присутні підтримували бурними оплесками. Тож сумувати в цей святковий день нікому не довелося. Кожен зміг знайти щось до душі. Хтось приймав участь у запропонованих конкурсах та отримував подарунки, більшість насолоджувалися гарною концертною програмою, а дехто просто цього літнього святкового дня вирішив прогулятися усією родиною центральними вулицями селища. Адже ж на 1 червня припадає ще й Всесвітній день батьків. А наостанок хочеться зауважити, що діти – це наш найдорожчий скарб, наша радість. Їх майбутнє залежить від нас, наше майбутнє залежить від них. Діти – це безмежна ще незіпсована щирість та відвертість. Вони наче ангели, а ангели повинні жити в світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство. І такий світ для них маємо створити ми, дорослі. Зігріє і розрадить матусю.